Вітаю, шановні телеглядачі, в ефірі програма «Новий погляд». З вами я, Андрій Русиняк. Сьогодні з моїм співрозмовником у студії є народний депутат України Едуард Прощук. Вітаю, пане Едуарде. Вітаю, пане Андрію. Спасибі, що ви в нашій студії. Маємо, як завжди, до всіх депутатів Верховної Ради багато запитань. Пленарне засідання розпочато, ви включилися активно в роботу. І хотілося б, можливо, десь трошечки відвернути увагу на той час, який пройшов. Що вдалося, Едуарде, зробити вам чисто в законодавчому полі, тому що це є архіважливо для депутатів. Наші депутати зазвичай там десь допомагають фінансово, але ваша основна робота – це все-таки законодавчі ініціативи, ідеї, закони. Якщо можна, розкажіть про це. Дякую за запрошення. Перш за все, дякую за запитання. Ну, безумовно, що ми як законотворці, перш за все, працюємо над зміною законодавства, над удосконаленням законодавства. Якщо говорити статистично, мовою цифр, то за період перебування в парламент я став співавтором 83 законопроєктів та постанов, і 13 з них вже стали законами, по яких діють ті чи інші інституції і живуть наші громадяни. Це і закон про інвентаризацію лісів, це і закон про реабілітацію осіб з обмеженою життєдіяльністю, це ряд інших соціальних та екологічних законів, ну, щоб, скажімо, ефір не забивати сухою статистикою, це великий пласт законопроєктів. Безумовно, працюючи в екологічному комітеті, я спрямовую свою діяльність законодавчу на питання екологічного спрямування. Зараз дуже активно пропрацьовую і буду запускати в себе на окрузі пілотний проект, де прийдуть фахівці дуже відомої громадської організації «Всеукраїнська екологічна ліга», і ми будемо працювати над просвітництвом, і ми будемо моделювати, яким чином удосконалити закон про освіту, і яким чином вмонтувати екологічно свідомий такий продукт, щоб ми почали на законодавчому рівні робити ці зміни. Але щоб ми не просто відштовхувалися від теорії, прийняли рішення. Декілька шкіл Прикарпаття, зокрема, мого округу, ми проведемо разом з територіальними громадами, з управлінням освіти, визначимо 10 такі будуть опорні, скажімо, школи, і будемо напрацьовувати цю законодавчу ініціативу. Так само зараз активно працюю над вкрай важливим законопроектом про русло очисні та русло регулювальні роботи. Ми вже раніше про це з вами розмовляли. Зараз їм прийшов перше читання в комітеті, і ми готуємося до першого читання безпосередньо в стінах парламенту. Є ряд зауважень, треба допрацювати, треба зібрати всіх стейкхолдерів і треба виважно піти до цього законопроекту. Він потрібний перш за все для західних областей, для гірської місцевості. І ми пам'ятаємо всі жахливі наслідки повені. Якщо б ми мали цей дієвий інструмент, а в чому полягає його новела? По великому рахунку зараз ці роботи має провадити водагентство та басейнові управління. В них є відповідні програми, але в них немає ресурсів і механізмів, наразі нічого не відбувається. Ми запропонували взаємодію територіальної громади з бізнесом, це по великому рахунку приватно-державне партнерство, де може територіальна громада чи в рамках програми обласної, чи в рамках засідання комісії по надзвичайних ситуаціях визначити це місце. Це не надро користування, це не надро видобування, це по великому рахунку ми готуємося до можливих повеней та паводків, відповідно, ці такі складні місця регулюємо. Так звані забираємо острівці, алювіальні укладення. І тому зараз це дасть можливість отримати механізм, по якому це все запрацює. І ще одною з новел є наслідком отриманої мінеральної сировини, яку треба якимось чином реалізовувати, будуть реалізовувати через прозорі механізми, через відкриті аукціони, і 20% від реалізації буде спрямовано на рахунок територіальних громад. Ми водночас вирішуємо, я завершу, дозвольте, ми водночас вирішуємо цю проблему русло очистки, русло регулювання, і працюємо над збільшенням дохідної частини територіальних громад, що також вкрай важливо для країни в цілому і для громад Прикарпаття, зокрема. Тобто, якщо в громади не вистачало, до прикладу, там на підсипку матеріалів, або ж є такі острівці, які дійсно русло розбивають, через що робиться повінь в
Тобто ці острівці можна буде забирати, реалізовувати цю продукцію, таким чином використовувати і для органу місцевого самоврядування, і для потреб. Абсолютно. І тільки хочу зазначити, що це буде зроблено згідно проекту, визначено відповідною комісією надзвичайних ситуацій обласною, і це буде, скажімо, фахове таке колегіальне рішення. Ми так само забрали ці повноваження дещо вище, ніж на рівні органу місцевого самоврядування, щоб не було якихось там корупційних зловживань та будь-яких інших зловживань. Тобто це фахові люди визначать, так, в цих місцях є загроза, водники висловляться, надзвичайники висловляться, прийде проєкт відповідну експертизу, отримає таку можливість ліцензіант, юридична особа, яка має відповідний перелік дозволів, і тільки тоді можна цю взаємодію забезпечити між територіальною громадою та підприємцям. Дійсно, це є велика проблема, тому що ці копачі, будемо говорити, такі нелегальні, вони викопують в будь-якому місці. Там робляться якісь завороти, там багато людей гине через те, що в будь-якому випадку вони заїжджають в тих місцях, де прокладені дороги, де люди ходять відпочивати. Тобто це вирішення багатьох факторів, які впливають на життєдіяльність цієї громади і, зокрема, людей. Безумовно. Говорячи ще про ініціативи, зараз напрацьовую і буквально за декілька тижнів будемо подавати заборону використання в Україні фосфатомийних засобів. У нас є підзаконний документ, постанова Кабінету міністрів України, яка обмежує використання цих засобів мийних з фосфатним вмістом після 2024 року. Це дуже великий тривалий період, і ми не можемо собі дозволити ще 3 роки, розуміючи, наскільки це шкідливо для наших водойм, для нашої, скажімо, екосистеми. Хочу якомога швидше провести цей законопроект через 2 читання і отримати відповідний результат. Цивілізовані країни Європи та світу вже давно від цього відійшли. Тобто це заборона виробництва таких миючих засобів і ввезення за кордону. Безумовно, так. Такі ввезення, напевно, будуть, так? Вони потрібні, тому що це про екологію, це про наші водойми. Тому треба над цим також працювати. Говорячи про мою роботу як голови підкомітету з питання раціонального використання водних ресурсів, зараз активно буду працювати над дуже важливою програмою «Питна вода». Це програма Кабінету міністрів України на 2022-2026 рік, яка передбачає цей законопроект визначення відповідних, скажімо, конкретних інфраструктурних проєктів, які необхідно зробити в цій галузі. Це йде мова і про очисні споруди, це йде мова і про водогіни, це йде мова про водогосподарську систему. По великому рахунку її можна там, знаєте, прирівняти до програми «Велике будівництво» тільки в цій царині. Ми всі розуміємо, в якому стані знаходяться мережі територіальних громад, ми розуміємо, що відбувається з очисними спорудами. І дуже добре, що як наслідок після указу президента України є така законодавча ініціатива Кабінету міністрів України, наш комітет визначений основним, і я відповідальний за підготовку цього законопроекту. Вкрай важливо у нас в комітеті, і буду зараз працювати над цим. Перший круглий стіл ми вже з колегами збираємо на вівторок, і це буде така, знаєте, практична ініціатива, яка дасть можливість відновити і покращити нашу інфраструктуру. Не на словах знаю, що там відбувається. Буквально цього року спрямував 5 мільйонів гривень субвенції на заміну трубопроводу в місті Калуші, бо під загрозу була втрата питної води для десятків тисяч мешканців Калуша. Тому якби розумію цю проблему. Едуарде, до речі, якщо продовжувати цю тему, в всьому цивілізованому світі є в школах, у мене був один ефір з одним чоловіком, де є такі прилади, де дитина підходить і п'є чисту, очищену воду. По коридорах стоять такі свого роду пиннички, чи як їх назвати. Таким чином вони сенсорні, дитинка нагинається, відповідно тече вода. В багатьох країнах на вулицях це заради того, щоб дійсно люди пили чисту, екологічно чисту воду. Чи не можна було б якимось чином з вашої законодавчої ініціативи впровадити як обов'язковість для навчальних закладів, для дитячих садочків, щоб дітки не купляли там різні напої, які не є здоровим напитком, а користувалися більш такою очищеною? Чи не може це бути взагалі програмою для всієї країни? Ну, перш за все, програма «Питна вода», вона і направлена над, скажімо, покращення якості питної води. Треба розуміти, що
по даних Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько 60% всіх захворювань з летальним наслідком – це наслідок вживання неякісної питної води. Ми маємо це розуміти. І маємо розуміти, що буквально до 2030 року, по оцінках фахівців, 3 мільярда людей на планеті будуть гостро відчувати нехватку питної води. І Україна, яка нам здається повноводною, вона не на кращих позиціях по якості і по запасах води. Тому якби є проблема в деяких регіонах, зокрема, там Миколаївщина, Херсонщина, Одещина, аграрних регіонах ми відчуваємо, що зараз відбувається. І от цей, знаєте, баланс використання аграріями води, деколи не завжди раціональне використання в промислових цілях і збереження цього ресурсу, ну, тут треба його пошукати. Була зараз активна дискусія між Міністерством агропромислового комплексу та Міндовкіллям, власне, розподіляли функції Держводагентства. Я хочу принагідно подякувати прем'єр-міністру України, який дослухався до наших пропозицій і залишив саме агентство в підпорядкуванні Міндовкілля, а виокремив тільки непритаманні функції. Це створений зараз агентство орошення, зрошення, який буде працювати над і меліорація на потреби аграріїв, а водну політику, використання, скажімо, водного ресурсу залишили під Міндовкіллям. Це дуже важливо, бо був небезпечний прецедент. По великому рахунку, це, знаєте, було як лисиця в курнику. Якщо віддати в одні руки аграріям, при всій повазі, ми аграрна країна, нам потрібно розвивати агросектор, і це дуже важливо. Але це має бути все в балансі з екологією, тобто в балансі з нашим довкіллям. Могли би бути зловживання і так далі в сфері. Едуарде, екологічний комітет, який ви представляєте у Верховній Раді, на початку літа відвідав місто Калуш, і були накреслені якісь плани робіт щодо Домбровського кар'єру. Що вдалося вже зробити, на якій стадії все це відбувається, тому що дійсно є проблема, вона десь такою є надзвичайно складною, яку не вирішили вже до цього часу і не вирішувалось до цього часу. Що вдалося вам зробити, тому що всі ми знаємо, що десь щось рушилось. Перш за все, я собі став за мету, як депутат-мажоритарник, з центру місті Калуш, привернути до цієї проблеми увагу. Тому що ми всі говоримо про Прикарпаття, як чудовий туристичний край, про краєвиди, про потенціал. Але ми не говоримо, що у нас є такі загрози. Загрози втрати питної води, загрози масштабної екологічної катастрофи транскордонного характеру. Я рахую, що мені з колегами вдалося привернути до цього увагу і знову підняти це питання на найвищий державний рівень. Як наслідок, ми провели виїзне екологічне засідання нашого комітету. І зараз до 1 жовтня всі відповідні інституції, які були прописані в нашому рішенні, мають відзвітуватися перед комітетом, що, власне, зроблено. Зокрема, недавно, на початку вересня, були проведені масштабні навчання по рекомендації комітету наших надзвичайників, де вони відпрацьовували одну з можливих ймовірних ситуацій, власне, щоб покращити свої навики. І як основним, скажімо, таким успіхом, який я вже можу задекларувати і зазначити, це встановлення сталого моніторингу. Є чудова програма, розроблена нашим місцевим, унікальним, я рахую, Державним університетом нафти і газу, де є людський потенціал, де є кадри з 50-літнім, з 30-літнім досвідом, є всі відповідні напрацювання. Ми цю програму зараз починаємо фінансувати. Вже перші кошти закладені в програмі відповідний Міндовкілля. І так само буде співфінансування з обласного бюджету. І ця двохрічна програма вже наприкінці цього року почне працювати. Тобто нам потрібно встановити діагноз, що там відбувається, для того, щоб фахівці проаналізували і прийняли рішення, який саме природоохоронний захід потрібно впроваджувати. Чи це буде за кошти державного бюджету, чи обласного, це вже, як говориться, діло техніки. Важливо зрозуміти, яким шляхом нам треба рухатись. Для цього науковцям і фахівцям потрібні дані. Для цього була потрібна моніторна програма, якої не було декілька років, там, якщо не помиляюсь, 13-го року. Тому оце вже великий успіх. Другий, скажімо, напрямок, так само він дуже важливий, це юридичний статус цього кар'єру. Станом на сьогодні, за незрозумілих причин, він належить юридичній компанії, де переважну частку, більшість корпоративних прав має приватний бізнес. Я двома руками за приватний бізнес, я сам виходець з підприємницького середовища, але ми зараз говоримо, що
затягування, невирішення цих проблематик може... Люди взяли цей кар'єр з якоюсь там економічною ціллю, її не реалізували, але тут же є державна політика, тут є потреба вирішувати ці питання. Тому зараз фонд держмайна активно працює над тим, щоб повернути контроль над цим підприємством державі. Тому що це держава має нести відповідальність. Іде мова про найважливіше, про життя та здоров'я наших людей, тому ми над цим працюємо. Тобто це два вектора, два напрямки. Так само працює міжвідомча комісія, яку створили по моєму проханню, по моєму зверненню Денис Анатолійович Шмигаль своїм розпорядженням, і вони напрацьовують відповідні рішення. От всі, скажімо, рішення має впроваджувати виконавча гілка влади. Я як законотворець, депутат-мажоритарник, зробив свій максимум для того, щоб перевернути увагу, всі відповідні комісії зайшов і буду постійно виконувати це питання для того, щоб ми поступово почали рухатись по тому плану, який я озвучив вище. Він уже є, всім зрозуміло, куди ми рухаємося. Це не швидкі рішення, це не такі миттєві рішення, але важливо, що ми рухаємося в цьому напрямку. Едуарде, якщо, дасть Бог, все складеться так, як заплановано і виведеться з якогось там впливу бізнесу, чи взагалі на цей об'єкт можуть бути потенційні інвестори, які б реально могли щось зробити, тому що окрім таких забезпечуючих речей, які би не впливали на зовнішні фактори, чи є якісь люди, які б хотіли зайнятися цим, чи проговорювалися десь у вас такі моменти? Це ідеальний формат, якби ми змогли розкажем цей клубочок юридичний розмотати і це кар'єр був би або власністю Міндовкілля, або власністю територіальної громади, чи, до прикладу, обласної ради, і знайшовся інвестор, який готовий був реалізувати цей проект, як наслідок забрати мінеральну сировину, зменшити загрози чи їх нівелювати, створити робочі місця і сплачувати податки на території нашого Прикарпаття, зокрема Калузької територіальної громади. Звичайно, це був би ідеальний формат. Багато розмов, багато з цього приводу слухів. Станом на сьогодні, що був конкретний інвестор, і він і не появиться при тому стані справ. Потрібно встановити юридичний статус-кво, що є держава, і тоді з державою бізнес готовий, напевно, встановлювати взаємовідносини під державні гарантії. Це дуже інвестиційно ємкий проект, тому що тут якби треба говорити про великі ресурси. Але я думаю, що потенціал має місце. Але чи оцей моніторинг, який розпочато, так, чи він дасть можливість зрозуміти, тому що будуть якісь, напевно, дані, скільки там того мінерального добра, будемо говорити, є, чи воно буде когось цікавити? Тобто цей моніторинг дасть можливість такої інформації? Дивіться, він більш глибинний. В частині вмісту мінеральної сировини ці дані є, і бізнес ними володіє. Тобто, по великому рахунку, це не є якимось секретом, і люди, які проявляють до цього інвестиційний інтерес, мають ці дані. Але в цьому стані справ, який зараз є, вони не готові туди заходити. Колізіями будемо говорити, чисто юридично. Безумовно. Спасибі. Едуарде, у мене наступне питання. Ви чимало приділяєте уваги роботи на своєму окрузі. Я знаю, що залучено багато коштів. Займаєтеся інфраструктурними питаннями щодо доріг. От яка доля взагалі в майбутньому, що обговорюється зараз в парламенті, як ми будемо рухатися далі з нашими дорогами? Тому що якісь основні артерії в країні будуються. І це очевидний факт. Я свідок того, тому що проїздив Україну за останній місяць дуже багато. Наш телеканал приймав там участь у проєкті. І бачимо, що робиться, але є маленькі вулички, є як цей механізм випрацювати, яким чином зробити так, щоб люди відчули, що і в маленьких селах теж дороги будуть кращими і матимуть якусь перспективу розвитку. Це, знаєте, якщо говорити про дороги, особливо дороги місцевого значення, у всіх соціальних опитуваннях мешканців Прикарпаття найбільше вони турбують, зокрема, хто через них щодня їздить, чи це діточок вони везуть в школу, садочок, чи на роботу, це наша біль, це жахіття. Прикарпаття буде першою областю вже на початку наступного року, де капітальний ремонт всіх державних доріг буде завершений. Тобто так склалося історично, невелика протяжність цих доріг, і по факту Укравтодор, служба автомобільних доріг, завершить капітальний ремонт. Є встановлена домовленість депутатів-мажоритарників Прикарпаття разом з міністром інфраструктури Олександром Кубраковим про те, що ми проведемо тут певний експеримент, певний пілотний проект. Про що саме йде мова? Ми зараз працюємо разом з облдержадміністрацією, з територіальними громадами над тим, щоб передати декілька сотень кілометрів доріг місцевого значення з балансу УКБ, з балансу
територіальних громад деяких на баланс Укравтодору, служби автомобільних доріг. І, власне, визначимо пріоритети. Це потрібно виходити тут не від прізвища депутата. Треба виходити від потреб Прикарпаття. Ну, є така логіка, яку я адвокатую, і підтримується вона іншими колегами. Ну, до прикладу, почати з основних артерій обласного значення. Є декілька, 6-7 доріг, які фактично розрізають всю нашу область і дадуть можливість підтягнути транспортну інфраструктуру. Другим етапом треба визначити пріоритетні районні дороги. І не в останню чергу треба думати про духовні центри Прикарпаття. Їх у нас є декілька, Богу дякувати. І щороку на великі прощі, багатотичні прощі приїжджають віряни з різних куточків країни, подекуди з різних куточків світу. І теж ми маємо не в належному стані інфраструктуру. Якщо ми почнемо цей крок, а ми вже його почали, і ми починаємо ці кроки робити, то за декілька років ми змогли би там покращити нашу мережу місцевих доріг. Паралельно нікуди не дівається обласний дорожній фонд. Але він дуже мізерний. Такий мізерний. Іде мова про там 423 мільйона гривень на 2021 рік, і там же є експлуатація близько 80 мільйонів гривень. Тобто близько 350 мільйонів гривень на всі наші дороги, а це йде мова про 3000 кілометрів доріг, говорячи про місцеві та обласні дороги, не говорячи про комунальні. Тобто, ну, це мізер, ми можемо відремонтувати якісно 50-70 кілометрів при потребах сотні кілометрів. Тому цей шлях єдино можливий, єдино правильний. Я, в принципі, рахую, що якщо ми завершимо, ну, цей експеримент успішно, Богу дякувати, ми так і зробимо. Я переконаний в цьому, бо для цього є всі передумови. Але тут треба якось на законодавчому рівні в межах всієї країни міняти логіку фінансування місцевих доріг, тому що, очевидно, територіальні громади не мають відповідних ресурсів для комунальних доріг, і, очевидно, обласний бюджет недостатньо цього фонду, тому тут, ну, ми всі про це розуміємо, і тут є певний перекос. Завдяки програмі «Велике будівництво», завдяки активності Міністерства транспорту і «Укравтодору», ну, всі розуміємо, що є великий дорожній такий інфраструктурний прорив в частині капітального ремонту доріг державного та національного значення. Треба переходити на інший етап. Але коли зговорили про те, щоб ті дороги були відносилися до органів місцевого самоврядування, що вони краще знають, які їм дороги треба будувати, як цей механізм буде відбуватися, ну, прерогатив, будемо говорити, чи цю дорогу робити, тому що десь ми маємо децентралізацію, опускаємося на низ, а тут навпаки служба доріг чи там «Укравтодор» має робити загалом роботи. Я підтримую, щоб це робив «Укравтодор», тому що там є певні фахівці, які можуть зробити якісну проєктну кошторисну документацію. Є пул підрядників, які по цілій Україні роблять ці роботи і мають відповідне технічне забезпечення, фахівцями забезпечення. Дія, це тому що, так? Якщо ми спустимо цей ресурс на органи місцевого самоврядування, у них нема наразі зараз ні відповідних департаментів, немає відповідних фахівців, і це може стояти питання, скажімо, якісного використання цих ресурсів. Тому хай краще ми його централізуємо, але отримаємо відповідний результат. Прикарпатці, мешканці нашого краю, очікують якісну дорогу. А шлях реалізації, ну, це вже така річ вторинна. Говорячи про такі ініціативи і про об'єднання зусиль територіальних громад та, скажімо, органів центральної влади, я б хотів сказати декілька слів про наш міст Івано-Франківську. Зокрема, нещодавно, там буквально вчора, так була ми мали прес-конференцію разом з очільником міста Русланом Марцінком, разом з моїм колегою, народним депутатом України Василем Вірстюком. І також була голова ОДА, пані Світлана Оніщук, на цій прес-конференції. Що, власне, відбулося, хотів проінформувати суспільство. Ми почали роботу над цим проєктом ще попереднього року. Моєю правкою, яку підтримали депутати Прикарпаття, ми внесли зміни до державного бюджету 2021 року і 60 мільйонів гривень передбачили на цей проект. Довгі бюрократичні процедури, довгі, там, скажімо, такі документальні моменти унеможливлювали фінансування цього проекту, але от нещодавно ці 60 мільйонів гривень вже надійшли в місто, і місто почало фінансувати цей проект. Так само нам вдалося разом з Василем Вірстюком зустрітися з міністром транспорту Кубраковим, встановити відповідну домовленість, як ми рухаємо цей проект далі. Ми зустрілися вже всі разом в присутності очільника міста, обговорили в Міністерстві транспорту етапи, і можу вже говорити публічно про встановлені домовленості, що ще 100 мільйонів гривень цього року надійде на цей вкрай важливий інфраструктурний проект не тільки для міста, а для всього Прикарпаття, зокрема.
І є розуміння, що наступного року продовжимо фінансувати з програми президентської «Велике будівництво» цей проект. І по завіряннях мера міста як замовника, очільника УКБ міста та підрядної організації, яка працює, що якщо фінансування буде таке, як задекларувало Міністерство транспорту, то наступного року, в кінці року, можна очікувати здачу цього моста в експлуатацію. І безумовно, це буде таким. Це, знаєте, це не про політику, це про господарку, це про єднання людей заради інтересів громади. Хоча, ви знаєте, Едуарде, багато вже в соціальних мережах описують, що там є якісь такі політичні домовленості і так далі. Ну, яка політична домовленість? Це дуже добре, що люди об'єдналися навколо єдиної проблеми, які хочуть її вирішити. Неважливо, хто з якого політичного табору чи з якої політичної Я думаю, всіх сили. Нас об'єднує любов до нашого краю, бажання його змінити на краще. Я рахую, що це якраз символ певної єдності і маю велику надію, що ми все зробимо і реалізуємо цей проект. Якісь там амбіції будуть в стороні, безумовно, а от будь-які такі важливі, бо дійсно заїзд Івано-Франківськ, ми ще теж будемо мати проблеми, коли ремонтуватиметься старий міст, але ну, цього не уникнути. Але якщо є перспектива, що будуть поступати кошти там один раз на квартал і так далі, то очевидно, що це відкриває великий шлях. А ще, чи є ще якісь проекти, які ну, такі масштабні, навіть з великого будівництва по Івано-Франківській області, будуть впроваджуватися чи впроваджуються, якщо можна? Ну, я вже тут буду говорити більше про свій округ. Так, очевидний факт. Так. Я радію, що нам вдалося за два роки профінансувати вкрай важливий проект. Це добудова спорткомплексу в Новицькому ліцею, який очікували діточки та батьки роками, десятиліттями, і там близько 30 мільйонів гривень ми туди спрямували. І буквально зараз, там через два тижні, будемо мати відкриття, таку радісну новину. І це, звичайно, для громади, для всього цього куща, це велика така перемога, що наші діти можуть займатися в чудових умовах. Розуміючи, що таких інфраструктурних проєктів вкрай мало на Прикарпатті, працює разом з територіальною громадою над побудовою спортивної арени в місті Калуші. Вже зараз визначили ділянку відповідну в хорошому місці, в правильному, скажімо так, місці, де пересікаються всі потоки транспортні. І буду працювати над тим, що от зараз ми заклали субвенції, кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Я дякую очільнику міста Андрію Найді і всім депутатам територіальної громади, які об'єднались біля цього питання і визначили хороше місце. Тому що ну, от від місця залежить все. І ми працюємо над тим, що це був мультифункціональний спортивний комплекс, і там буде велика кількість глядацьких місць, і там буде понад 5 видів олімпійських мати змогу проводити і змагання, і відповідні секції, тому що це є вимога зараз Міністерства спорту, що ми будуємо багатофункціональні спортивні комплекси, а не вузькопрофільні. Ну, багато, я рахую, проєктів вдалося цього року реалізувати. Якщо говорити мовою цифр по округу, сумарно це близько 800 мільйонів гривень з державного бюджету по програмах різного рівня на округ. Це і по будівництву мостів. Місту Боднарові там близько 90 мільйонів гривень. Дуже така довготривала була проблема. Міст по напрямку доріг Калуш-Бурштин. Теж довгоочікуваний міст, який десятиліттями... Він, відверто кажучи, зробився так ось якимось чином так дуже швидко. Дуже швидко, дуже так. Якісно. І так. Це чудово, що була така можливість. На місцеві дороги спрямовано близько 200 мільйонів гривень в рамках відповідних програм, в рамках дорожнього фонду. Так само вдалося привести в чудовий стан, не рахуємо, меморіальний комплекс Бандери в тій же Новиці, і ми продовжуємо роботу над цим комплексом. Це знову ж таки про патріотичне, націонал-патріотичне виховання. Це дуже важливо. Щороку приїжджали до нас і приїжджатимуть в подальшому патріоти всієї України, не тільки. Вони зараз їдуть по чудовій дорозі. Вони їдуть в оновлений комплекс, де стоїть найвищий флагшток нашої області. Ну, я рахую, що це прекрасним результатом. Так само довгоочікувана траса міжнародного значення, яка охоплює половину Рогатинщини. Це траса М-12, Стрий, Кам'янка, Тернопіль. І ми зараз теж отримали результат. Близько 280 мільйонів гривень туди спрямовані. І я переконаний, що всі мешканці задоволені. Я просто пам'ятаю, як ми були долали ці дороги з візитом. І нас прямо так, знаєте, в полон взяли мешканці. Колись з одним з голів ОДА, зокрема Віталієм Федорів, ми туди поїхали на якийсь захід, і люди прям, так знаєте, емоційно від нас вимагали і правильно робили, тому що це наш прямий обов'язок і наше завдання вирішувати такі питання.
питання. Ми тоді, так знаєте, на емоціях, з бажанням сказали, ми все зробимо, все буде якісно, все буде. Не думаючи, які будуть наслідки. Так, так, дуже, знаєте, хотіли допомогти людям. І я дякую, знову ж таки, прем'єр-міністру України, який дослухався до наших звернень. Марія Савка приймала активну участь в цьому процесі. Ми разом з нею спілкувалися, розмовляли, проводили відповідні заходи. Ну, це, знову ж таки, проєднання, проєднання роготинців, проєднання. Я, звичайно, як депутат-мажоритарник свій максимум зробив. Говорячи про воно, проекти, знаєте, ще найважливіше, що, Едуарде, це довіра до влади. Знаєте, от будь-які слова, які... Ну, безумовно, вони мають бути підкріплені. Якщо вони підкріплені, ділами, тоді крок за кроком ми десь зближуємося з тими проблемами людськими, безумовно, і так далі. І люди не говорять про те, що дивись, наговорив, там, набалакав, а толку ніякого. Тобто це дає можливість вірити, а для нас що найважливіше? Звичайно. Це віра. Говорячи про віру, ми зараз цього року близько... скажімо так, визначили разом з громадою, почали реалізовувати. І цього року близько 20 площадок, це спортивні площадки та дитячі площадки, будуть відновлені в межах мого округу. Це, зокрема, Рогатин, зокрема, Калуш, ну і деякі інші територіальні громади, там Новиця, Верхня, Войнилів. Тобто от в межах всіх громад ми реалізовуємо такий масштабний проект. Так само ми працюємо над обладнанням медичним. Всі наші лікарні отримали обладнання, скажімо, звичайно, що є куди крокувати. Звичайно, що є багато проблем, але ми і під час ковіду активної фази спрямовували леву частку субвенції на обладнання. І в подальшому працюємо з Рогатинською центральною районною лікарнею, з двома лікарнями Калущини. І так само працюємо з Букачівською лікарнею для того, щоб покращити їхній матеріально-технічний стан. Говорячи про, скажімо, можливість об'єднання, в нас сьогодні така тема. Так, вона наскрізна, да, ця тема. Вона наскрізна. Я хочу подякувати всім небайдужим людям. Ми нещодавно до Дня Незалежності, до 30-ліття відновлення Незалежності проводили в Калуші великий благодійний такий вечір. Ми так його і назвали там. Цікаво, квітка єдності, і ми, в принципі, показали, що... Ну, ви були основним ініціатором цього дійства, так що... Команда, тобто... ми всі разом, нам вдалося, ми об'єднали людей, соціально активний бізнес, було приємно бачити, як люди раді долучатися. Дуже гарно організований був захід, наша молодь мала змогу продемонструвати свої таланти танцювальні, артистичні. На три блоки були поділені лоти, які можна було придбати, це були націонал-патріотичні лоти, духовні лоти, спортивні лоти. Дуже було все так чудово і гарно. І ми зібрали понад 300 тисяч гривень, а ми ставили собі на меті придбати обладнання для кардіологічного відділення центральної районної лікарні. І це обладнання вартувало там близько 500 тисяч гривень. Я окремо хочу сказати, висловити велику вдячність керівництву «Карпатнафтохіму», зокрема Івану Михайловичу, генеральному директору, який визвався допомогти. І вони долучилися, додали там суттєву суму, конкретно 200 тисяч гривень. І ми реалізували цей проект і вже передали відповідне обладнання, поспілкувалися з медиками і пообіцяли їм в подальшому так само об'єднувати зусилля заради благих справ. І хочу принагідно подякувати всім. Це не моя, скажімо, персональна перемога, це перемога всіх, хто об'єднався біля цього заходу. Тобто мети досягли. Абсолютно. Я дуже радію з цього, що це було так дуже динамічно. Провели, зібрали, придбали, що хотіли лікарі, передали. І от це, коли от така швидкість реалізації, звичайно, це надихає. Результативність – саме найважливіше. Пане Едуарде, дивіться, хочу ще запитати вас, можливо, є якісь речі, які варто сьогодні донести до наших глядачів, можливо, якісь мотивуючі, тому що зазвичай хочеться, щоб, от мені особисто хочеться, щоб в нас були тільки результати, щоб ми гордилися цими результатами. І, до речі, наша робота побудована таким чином, що ми якомога більше даємо таких результативних матеріалів в ефір. Що би вам хотілося сказати прикарпатцям, зокрема всій Україні, тому що в нас складний період і політичний, і він складний. Ми не виходимо чогось за межі тої складності, хоча маємо надію, що пройде там декілька років і все в нас буде гаразд. Що би вам хотілося сказати? Я переконаний, що українці протягом своєї тривалої історії, протягом своєї новітньої історії неодноразово показували, як вони вміють єднатись, коли у нас виникають якісь виклики, якісь проблеми. Направду, у нас виклики нікуди не ділись. Ми 8-й рік перебуваємо в стані війни. Так. У нас нова логіка існування економічного, і не тільки у нас ковід –
Уже в грудні буде третій рік, як ми живемо, і весь світ в нових реаліях. Нікуди не ділись тарифні проблеми, нікуди не ділись проблеми з низьким соціальним забезпеченням людей. Але я переконаний, що ми робимо цей максимум, який ми можемо від себе, я скажу, від всіх колег-депутатів прикарпатських, і ми робимо все, щоб наші громади розвивалися. От сьогодні ми проводили великий захід, де ми з Асоціацією міст України, всіма керівниками територіальних громад обговорили бюджет 2022 року, обговорили виклики. Ми завжди єднаємося біля цих викликів, і ми завжди будемо на стороні людей, на стороні громад. І я хотів би дати такий посил, щоб люди зрозуміли, що непроста робота, яку ми проводимо, політики. Непростий час ми прийшли, і ми ламаємо систему, ламаємо стереотипи, але нам вкрай необхідна підтримка людей, вкрай необхідна ця енергія від людей. І от я особисто скажу за себе, що я приїжджаю, є багато критики, є багато скептиків. Це нормально, я це також сприймаю, я всіх цих людей ціную, деколи такий критичний відгук, він дає тобі, більше. Але коли ти отримуєш дійсно такий, знаєте, зворотній зв'язок, і люди розуміють, що ти намагався, і в тебе щось вдалося, щось і не вдалося, от, власне, це єднання, оця наша така енергетика прикарпатців, українців, вона надихає. Я, от, власне, хочу закликати людей і далі єднатися, тому що Україна єдина, і все буде гаразд, і ми зробимо все, не тільки я, не тільки політика, всі українці, щоб ми жили в прекрасній країні. Тільки дайте природньому ходу подіям. Так, і воно все вирішиться. Спасибі, Едуарде. Дякую, Андрій. Дякую за цікаву розмову. Хочу нагадати нашим глядачам, що саме сьогодні на нашому телеканалі, у студії телерадіокомпанії РАІ, був Едуард Прощук, народний депутат України. Спасибі за працю, спасибі за все. Щиро дякую вам за запрошення, за можливість обговорити цікаві теми. Хай нам щастить. Дякую, навзаєм.